Вітаю усіх, хто нас дивиться. Соціальні виклики – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії гість, пан Андрій Присяжний, голова обласної ради профспілок. Вітаю вас. Доброго дня. Тема наша змотивована нещодавною зустрічю представників профспілок із частиною уряду, зокрема соціального блоку, і зокрема з прем'єр-міністром України, яка відбулася 18 жовтня, ця зустріч. Ось. Адже там якраз йшлося про те, що є певні соціальні виклики, і йшлося про те, що профспілки лобіюватимуть вирішення цих соціальних викликів, і уряд пообіцяв щось робити. От, давайте для початку нагадаємо нашим глядачам, які соціальні виклики профспілки визначають. Так мовити, кожен знає нині по своєму сімейному бюджету і соціальній ситуації, які виклики перед ним, але є загальні соціальні виклики, які стосуються кожного з нас, і так чи інакше, які якимось чином рано чи пізно торкнуться проблемним боком кожної родини. Нагадаю телеглядачам, що 6 липня за ініціативи Федерації профспілок України ми провели всеукраїнський марш протесту профспілок, де зібрали більше 35 тисяч учасників. Ми провели пікетування Кабінету міністрів України, мітинг під стінами Верховної Ради України. На той час ми висунули 4 ключових вимоги. Перша вимога в нас стосувалася саме перегляду цін на природний газ і електроенергію для населення, оскільки ми розуміли, що ці ціни спровокують подальший ріст тарифів на житлово-комунальні послуги. Друга наша вимога була – це перегляд державних соціальних стандартів, збільшення їх, звичайно, для того, щоб ще до початку опалювального сезону була збільшена мінімальна заробітна плата і прожитковий мінімум. Третя наша вимога була, стосувалася роботодавців, аби вони підняли заробітну плату принаймні на 15%, оскільки вони отримали фінансові преференції, пов'язані із зменшенням розміру єдиного соціального внеску. Ну і тут зразу уточнюємо, що це стосувалося не тільки представників, скажімо, державного сектору, як роботодавця, але і приватного сектору. Це в першу чергу стосувалося приватного сектору. І зрозуміло, ми наполягали і на перегляді самого принципу формування прожиткового мінімуму, оскільки з 2000 року не переглядалося набір товарів, продуктів і послуг, які формують так званий споживчий кошик. Ми орієнтовно визначили терміни реалізації наших вимог. На той час прем'єр-міністр зустрівся з нашою повноважною делегацією, обіцявся, дав відповідні доручення своїм підлеглим, а на повірку у вересні місяці, коли ми розглянули питання виконання вимог, прийшли до висновку, що практично жодна з них не виконана. Частково були зрушення, пов'язані із підписанням генеральної угоди, яка 23 серпня була підписана, але в цілому питання, які ми порушували, вони не виконані. Ну, а ви вважаєте, що вони реально було виконати в такий короткий термін? Хоча б частково можна було ці питання розглянути. Ну, зокрема, коли ми пропонували сформувати комісію чи робочу групу із представників 4 сторін – Кабінет міністрів, Верховна Рада України, профспілки і незалежні експерти, які би могли проаналізувати обґрунтованість ціни на природний газ для населення. Бо вона викликає сумніви. Одні експерти кажуть, що вона завищена, уряд стверджує, що це ринкова ціна, іншої не може бути. Так давайте ми розрахунковим методом переконаємося, чи ця ціна обґрунтована. То, що вона несправедлива, це однозначно. Чи вона є обґрунтованою? На жаль, не спромоглися навіть сформувати цієї комісії, і рівень формування цієї комісії опустили на Міністерство економіки і торгівлі. Тому навіть такі речі, які не потребували фінансових ресурсів, і ці були або уповільнені, або взагалі не реалізовані. Тому ми в черговий раз зібралися і знову ж намітили на 20 жовтня проведення повторної всеукраїнської акції протесту. Ну, треба відзначити, що уряд, так би мовити, врахував цей аспект. Аспект, він, звичайно, врахував, визначив. Що це буде важливий соціальний виклик для Кабінету міністрів.
І це була ініціатива уряду, так? Так, вже була ініціатива уряду. Наша вимога була зустрітися, і вже ініціатива уряду, яка полягала у визначенні дати і місця її проведення. Уряд запропонував зустрітися 18 жовтня у клубі Кабінету міністрів України, на що ми і погодилися, і пішли на таку зустріч. Зрозуміло, перевага урядової сторони була в тому, що відбувалася зустріч на їхній території, і вони формували сценарій проведення такої зустрічі. Можливо, глядачі вже зустрічали і в засобах масової інформації, інтернет-ресурсах. Відбувся презентаційний виступ прем'єр-міністра, пізніше виступив голова Федерації профспілок України, потім заступник міністра соціальної політики охарактеризувала, як виконується генеральна угода, яку ми нещодавно підписали. І так воно все йшло так гладко, ніби повільно, мляво, але вже коли камери центральних телеканалів вичерпали свій часовий ресурс, коли вони могли перебувати в клубі, вони пішли, тоді почалася вже більш-менш продуктивна і гостра розмова. От про це ми зараз поговоримо, бо напевне, що, можливо, навіть не напевне, там багато чого говорилося, що в засобах масової інформації ще не було оприлюднено. Але перед цим послухаємо короткий такий меседж від прем'єр-міністра. Коли камери ще були? Коли камери ще були? За цим столом немає профспілок, федерації і окремо уряду. Ми з вами партнери. Ніхто з присутніх самостійно проблеми, які є в нашій країні, не вирішить. І я говорю тільки про те, що ми маємо в діалозі, в оцінці наших можливостей, які у нас є, не в уряду, а в державі, використовувати їх максимально ефективно, ці можливості. І тут я абсолютно відкритий до того, щоб ми дивилися і відкритий на бюджет, і на можливості, і на підвищення заробітних плат. Нам треба багато речей опрацювати по пенсіям і по пенсійній системі, колеги. І я про це, ми сьогодні про це поговоримо теж. Це виклик для нас, для всіх. Для всієї нашої країни, великої країни. І я вважаю, що 45-мільйонна країна в центрі Європи з такими потенційними можливостями не може так жити бідно, як вона живе сьогодні. Значить, щось ми робили досі не так. Що, я думаю, кожен із нас розуміє. Тому зараз треба зробити висновки для того, щоб проблеми вирішити. З 1 грудня ми піднімаємо, і це було одне із перших рішень уряду, ми піднімаємо соціальні стандарти на 10%. Якщо ви скажете, що, звісно, це мало, я з вами абсолютно погоджуюсь. Але я хочу сказати про те, що для нас є дуже важливим, щоб кожну гривню, яка може бути інвестована в підвищення, її туди направляти. Це наш пріоритет. Тому тут вважаю, що 10% підняття в цьому році, в наступному році те, що ми робимо, плануємо планове 10, це тільки це початок. Це не, ми багато чого заборгували, колеги. Маємо робити пришвидшений зростання. І тому в цьому контексті питання реформи системи оплати праці для нас є пріоритетом номер один. І я пам'ятаю, про що ми говорили в цій залі. І до своїх слів я ставлюсь достатньо відповідально. Це означає єдине, що ми маємо в 2017 рік війти з якісною системою оцінки праці українців. От я би хотів, щоб ми це з вами, так би мовити, зафіксували. Ну, ми вибрали саме цей шмат інтерв'ю прем'єра, бо тут якраз з одного боку відображено розуміння проблеми і от те, що не можна так жити бідно, погодиться кожен, гадаю, з наших глядачів. Особливо публічно. Так. І власне, йшлося про соціальні стандарти, йшлося про те, що буде формуватися оцінка системи оплати праці.
Це дуже цікавий якийсь нюанс, який хочеться розтлумачити, наскільки ведеться власне от перемовини профспілок з урядом щодо формування цієї оцінки системи оплати праці. Ну, по-перше, я хочу відзначити, що саме цей шмат промови прем'єра, він свідчить про те, що він розуміє проблему. Він свідчить про те, що він налаштований на проведення соціального діалогу, принаймні публічно. Навіть те, що вони ініціювали, перш ніж ви проведете мітинг, самі зустріч, говорить про те, що вони хочуть соціального діалогу. Власне. Можливо, трішки запізно, але... Розумієте, соціальний діалог може бути просто звичайним, а може бути з примусу. Тобто, коли ти вже примушуєш сторону спілкуватися з тобою, для того задієш певні важелі впливу. Чітко розуміємо, що є, що таке соціальний діалог. Є три сторони соціального діалогу. Є влада, є роботодавці, є наймані працівники, інтереси яких представляють профспілкові організації. В кожній з цих сторін є свої інтереси. Роботодавець, власник, він хоче отримати якомога вищий рівень прибутку і своїх власних доходів. Це його природні прагнення. Робітник, найманий працівник, він хоче нормальної заробітної плати, або принаймні відтворити свою робочу силу. Добре поїсти, виспатися, мати де, погодувати дітей, відправити їх в школу. Держава, влада зацікавлена в тому, щоб було економічне зростання в державі і щоб був громадський спокій. Вона як той... Тобто, щоб і роботодавець заробляв, і найманий працівник отримав нормальну заробітну плату, нормальні гроші, і все буде в державі гаразд. Ці меседжі, вони, звичайно, є справедливими. Але що ми отримуємо насправді? Добре говорити, але як ми взаємодіємо в реальному житті? Гаразд. Ви сказали, що з того, що вимагалося, там було 3 чи 4 вимоги, практично нічого не зроблено, але щось було зроблено. Ви можете сказати, що за той період, коли в липні почали соціальний діалог з урядом, там вже починаючи до жовтня, вже щось намітилося? Я підтверджував про те, що 23 серпня підписали генеральну угоду між Кабінетом міністрів України, об'єднаннями профспілок і об'єднаннями роботодавців. Давайте скажемо нашим глядачам, що це означає генеральна для угода, них. Генеральна угода – це такий документ прямої дії, який визначає взаємодію сторін в сфері соціально-трудових відносин. Тобто, це... якщо, наприклад, котрась сторона порушує ці угоди, то інша сторона має право вимагати їх виконання навіть через судові органи або застосовувати методи громадського впливу, на, особливо це як профспілка, громадського впливу на те, щоб ці умови зобов'язання виконувалися. Так? Тобто йдеться про те, що щодо роботодавців, щодо уряду можуть вживатися заходи у разі, якщо... Звичайно. Ми вдавалися до таких юридичних засобів впливу на уряд. Ну, зокрема, коли не виконувалися вимоги попередньої угоди, ми вступали в колективний трудовий спір. До речі, ми до цих пір перебуваємо в стадії колективно-трудового спору з Кабінетом міністрів і з об'єднаннями роботодавців. Але ці наші юридичні процедури, вони, по-перше, є такими затяжними, по-друге, мало результативними. Навіть якщо дійде справа до завершального етапу, там примірні комісії, трудові арбітражі, то вони не дадуть позитивного результату. І зрозуміло, що в цій новій генеральній угоді ми теж наполягали і соціальні партнери з розумінням поставилися до цього. Це реформування системи оплати праці. В чому полягає це реформування системи оплати праці? Сьогодні ми чітко розуміємо, що мінімальний розмір заробітної плати повинен рівнятися прожитковому мінімуму. І, скажімо, навіть у країнах розвинутих розмір мінімальної заробітної плати складає приблизно 60% від її середнього розміру. Ми, коли визначали свої профспілкові пропозиції, вони, звичайно, можливо, були завищеними, але цей розрахунок базувався на конкретних потребах людини. Ми маємо такий орган державної влади, як Міністерство соціальної політики. Вони теж щомісячно розраховують прожитковий мінімум. За їхнім розрахунком він коливався в останні місяці від 2700 до 3200 гривень. А мінімальна заробітна плата значно менша. Тому ми пропонуємо, давайте ми дійсно розрахуємо реальний розмір прожиткового мінімуму. Давайте ми внесемо в цей розрахунок додаткові потреби людей, бо в 2000 році в нас ще не було потреб такої масової комп'ютеризації,
У 2000 році ще вже були платне навчання, платне лікування. Але це не було настільки поширено. Так, не було настільки важливим. Сьогодні людина повинна придбати житло, так давайте ми закладемо хоча б якусь дещицю для того, щоб, якщо він взяв кредит, щоб він за 30 років той кредит виплатив. Тому це є першочергові потреби людини. Завжди нам говорили про те, що є брак коштів, їх не вистачає, тому цей розрахунок не переглядався. Зараз вже створена відповідна робоча група, яка приступила до цієї роботи. Тобто я хочу відзначити... Це вже поступ. Це вже поступ, і хочу відзначити, тобто, що коли... відповідь на цей соціальний виклик, який є з боку суспільства, так, перед владою, вже є хоча б створена робоча група. Це якщо... ще не означає, що це щось буде конкретно для людини зроблено, але... Якщо ми з урядом Яценюка взагалі не спілкувалися, у нас не було жодних контактів з прем'єром, з ключовими міністрами, за винятком міністра соціальної політики, то тут, принаймні, вже маємо пряме і безпосереднє спілкування. І сподіваємося, що це спілкування в кінцевому результаті дасть певну користь для людей. Я розумію, що коли є позиції сторін, треба шукати компроміс. Не можна 100% виконати побажання хоча б однієї зі сторін. Для того є мистецтво соціального діалогу, для того, щоб знайти цей компроміс. Тому ми сьогодні в пошуку такого компромісу. Гаразд. Ми говорили про те, що будемо ширше розповідати про те, про що говорилося вже після того, коли камери пішли із клубу, де спілкувалися про спілки з урядом. Так от, перша тема. То, що я говорив про нашу вимогу, вивчення обґрунтованості, економічної обґрунтованості ціни на природний газ. Створена комісія. Це, я думаю, цей соціальний виклик розуміють усі. Усі. Хто сьогодні почне оплачувати комунальні послуги, зокрема, створена ціна за газ. Відповідна комісія на чолі із першим віце-прем'єром Степаном Кубівим. Кажуть, що вже відбулося якесь її перше засідання. Але комісія то проводить свою роботу, але ми відчули, що позиція прем'єра і уряду в цілому непохитна. От має бути ціна, така ціна і баста, незалежно від того, яка її собівартість того газу. Бо прем'єр наголошує, ну раз ринкова ціна 6890 гривень, то навіть якщо ціна видобутку українського газу буде 3500, то хто буде продавати його за такою ціною собі на збитки? Стверджуючи те, що через систему субсидій люди отримають низькі витрати для того, щоб спромогтися розрахуватися за спожиті енергоносії і житлово-комунальні послуги. Ми, в свою чергу, апелювали тим, що навіть за інформацією міністра соціальної політики, який зустрічався з нами 2 тижні перед тим, із 16 мільйонів працездатного населення України 6 працює виключно в тіні, 4 мільйони отримують комбіновану заробітну плату, це частково на рівні приблизно мінімальної офіційно, решта знову ж таки в конвертах, і тільки 6 мільйонів працюють прозоро, отримують заробітну плату офіційно і легально. З тих 6 мільйонів 3,5 мільйони – це бюджетники, ті, які отримують фінансування саме з бюджету, різних рівнів бюджетів. Так питається, як 2,5 мільйони сьогодні здатні будуть фінансувати, допомагати формувати бюджет. Тим паче, що таке субсидія? Це ж не йде з якогось додаткового джерела. Це ми з вами сьогодні сплатили податки в бюджет, це з моєї кишені віддали в кишеню іншого. А ці, хто працюють в тіньовому секторі, вони отримують доходи, але він завтра піде в органи соціального забезпечення і скаже, дайте мені субсидії. Тобто є тут певна соціальна нерівність і такий соціальний виклик, який насправді, ну, це дуже тонка межа, бо більшість тих людей, навіть ті, які і отримують зарплату у конвертах, їхня заробітна плата не така висока, щоб теж оплачувати ці комунальні послуги, але вони не сплачують податків з цих своїх коштів. І тому ми говоримо про те, тут справді складна ситуація. Що можна, субсидії може отримувати пенсіонер, інвалід, непрацююча людина, але працююча людина повинна отримати такий рівень заробітної плати, щоб здатною була оплатити це самостійно. Тобто ви за звуження оцього соціального пакету субсидій, так? Ну, ми не за звуження. Ми за те, аби були обґрунтовані економічно ціни на природний газ і електроенергію. Ну, скажімо так, за звуження оцього соціального пакету, але водночас за розширення, скажімо, чи вищого рівня оплати праці, для того, щоб людина сама могла собі оплатити це. Друге питання, яке ми порушили, Кабінет міністрів видав постанову номер 416, якою зменшив перелік професій і посад за списками номер 1 і 2
Це ті категорії працівників, які працюють в шкідливих і важких умовах праці і мають право пільгового виходу на пенсію, дострокового виходу на пенсію. Не порадившись з соціальними партнерами, рішення було прийнято огульно, не провівши ретельного вивчення, дійсно, де потреба є ці професії вивести зі списку, а можливо є професії, які варто там залишити. Ми заперечили проти цього і, крім того, наводили свої аргументи, що сьогодні списки номер 1 і номер 2 для того, щоб людина отримала відповідні пільги, вона повинна відпрацювати не менше 80% в таких шкідливих умовах. Це регулює роботодавець. А роботодавець сьогодні теж не зацікавлений, щоб люди йшли достроково на пенсію, що немає потреби такої обмежувати пенсійні права людей. Знову створили зараз, домовилися, що буде створена комісія і будемо вже переглядати по тому переліку професій, яку професію залишити, яку професію вивести з цього списку. Третє питання – питання формування бюджету. 23 серпня, підписуючи генеральну угоду, уряд взяв на себе зобов'язання провести з профспілками попередні консультації. Перед тим, як подати вже у вигляді законопроекту цей документ у парламент. Це було зроблено? Ні, ніяких консультацій не проводилося. Тобто була порушена генеральна угода? Сама процедура була порушена. Ну, подайте. Ми, звичайно, цей документ вже коли отримали, наші фахівці з доступних джерел, з відкритих джерел, почали формувати свої пропозиції. І зараз вже прем'єр каже, так, проєкт бюджету, він недосконалий. Так, він для дискусії поданий. Тому давайте, вікна і двері відчинені, подавайте свої пропозиції, ідіть в комітети Верховної Ради і вже над тим документом працюйте, удосконалюйте, подавайте свої пропозиції. Ну і, звичайно, його меседж. Якщо ви хочете, щоб щось комусь дати додатково, то скажіть, від кого забрати чи де взяти це джерело наповнення. Ну, позиція ніби правильна. Бо уряд планує на 2017 рік ріст економіки в розмірі 3%. Це вже перспектива би була нормальною, тому що ми розуміємо, що від розвитку економіки належить і наповнення бюджету. Тому економіку треба розвивати, особливо реальний її сектор. Гаразд. Ну, коли така складається ситуація, наприклад, з бюджетом, ну, зараз профспілки вивчають так, питання, які стосуються певних всіх соціальних сфер і соціального захисту, які передбачені в бюджеті. А ця процедура дуже тривала. Тобто раніше, наскільки я розумію, якби уряд порадився, закладаючи ці певні питання одразу в бюджеті, це було б набагато швидше, так? Ми б могли б досягти попереднього компромісу. Ми б розуміємо, що обмежений ресурс фінансовий в державі. І могли б дійти певної згоди. Тобто профспілки би формували і чи зараз будуть формувати свої вимоги, враховуючи обмежений ресурс бюджету? Ні, зараз ми вже сформували свої вимоги. І зрозуміло, що ми сьогодні маємо деякі побажання, запити, що стосуються заробітної плати, які уряд обрахував в розмірі 390 мільярдів гривень. Ну, це практично майже 50% бюджету, бо прем'єр сказав, що бюджет 2017 року складатиме 960 мільярдів. А тут профспілки замахнулися на 390 мільярдів, аби віддати людям в вигляді заробітної плати. Зрозуміло, що цих 390 мільярдів не буде. Але давайте шукати варіанти, щоб цей резерв був задіяний. Тому що сьогодні знаходяться кошти для виплати субсидій 50 з гаком мільярдів. Сьогодні уряд зобов'язаний через бюджет дотувати пенсійний фонд. І, до речі, дефіцит пенсійного фонду наступного року 157 мільярдів. Це вже маєте 200 мільярдів. Але ми говоримо, що у нас резерв можна є. Можна інші механізми включити для того, щоб так, 200 мільярдів по-іншому розподілити. Головний резерв – це тіньова економіка. Ну, сьогодні з експертними оцінками до 50% ринку праці охоплені саме тіньовою економікою. Там крутяться величезні гроші. Так давайте ми знайдемо засоби, як їх легалізувати. Ну, дивіться, це, так би мовити, не зовсім якби сфера профспілок, але, наскільки я розумію, є якісь вже напрацьовані пропозиції від профспілок, як легалізувати власне, цю нелегальну сферу. Бо, ну, справді, це головна проблема, якщо десь не рухатися щодо її вирішення, то так буде завжди. Один із варіантів – це достукатися до свідомості. Він маловірогідний. Сьогодні свідомих людей надто мало, які би могли працювати на благо і людей, на благо держави. Інший варіант – це, звичайно, контрольні функції. Але сьогодні ж обмежені перевірочні дії.
Є на сьогодні орган, який називається Управління Держпраці чи Держпраці України, який здатен би перевірити от, порушення в сфері трудових відносин. Але вони не мають права йти на перевірки. Сьогодні з Генеральної прокуратури зняті функції, повноваження щодо загального нагляду за дотриманням законодавства. Сьогодні зробили певні послаблення для роботодавців, а ті, які сьогодні не є соціально відповідальними, вони і задіють такі форми роботи. Тоді виходить, що замкнуте коло? А воно не замкнуте коло. Треба виконувати відповідні зобов'язання, які Україна бере на себе. До речі, в тому числі і в сфері трудового законодавства і охорони праці. Сьогодні, на моє переконання, інспектор Держпраці повинен би мати право в будь-який час доби, дня і ночі зайти на підприємство і перевірити, як там виконується трудове законодавство і законодавство з охорони праці. Не попереджаючи за 10 днів. Ми сьогодні чітко розуміємо, в яких сферах економіки найбільш поширені явища тіньової зайнятості. Зрозуміло, це торгівля роздрібна, громадське харчування, транспортні послуги. Ну, візьмемо такий приклад, наведу вам. Зовсім недавно на комісії міської ради з питань виплати заробітної плати, стипендій і довга в неї назва, розглядалася низка підприємств, які мають низький рівень заробітної плати. І от в тому переліку підприємство «Менс Авто», яке займається пасажирськими перевезеннями в місті Тернополі. І вони декларують середньомісячний розмір заробітної плати 1676 гривень. Ви повірите, що водій, який товчеться на маршруті 16 годин в добу, буде працювати за такі гроші? Зрозуміло, що решта виплачується суто в конвертах. Ми знаємо навпаки, що ті, що їздять по 16 годин, вони тому і їздять, що щось заробляють. Що щось заробляють. А на... І це точно навіть не 2,5 тисячі гривень. А на папері офіційному навіть не 1700 гривень. Гаразд, от дивіться, є от ми говоримо про соціальні виклики, і, зокрема, тіньовий спектр економіки майже держави, можемо говорити на прикладі міста. Як це вирішити? Як оцей соціальний виклик подолати? І тоді би могли б більше відрахування до бюджету, а людина мала б легальну заробітну плату. Ну, в межах окремо взятої території ми ці соціальні виклики, які носять загальнодержавний характер, не подолаємо. Ну, скажімо, є ще один соціальний виклик – це заборгованість з виплати заробітної плати. Вона практично протягом цього року зростає постійно. Скажімо, якщо на початок року ми в області мали близько 4,5 мільйонів заборгованості, зараз маємо 10 мільйонів. Це та заборгованість, яка фіксується органами статистики. Фактично вона значно вища. Ми ж з вами знаємо, що сьогодні в сфері профтехосвіти більше 11 мільйонів, яка не була зафіксована на той час. 9 мільйонів там боргу. І ми говоримо про те, що давайте ми хоча б сьогодні вживемо заходів для того, щоб ліквідувати цю заборгованість. Знову говорять нам, що фінансового ресурсу не вистачає. І, до речі, прем'єр, коли зустрічався з нами, теж сказав приблизно такі слова, що він розуміє виклики фінансові 2016 року, і він знає, які суми сьогодні є дефіцитними для окремих бюджетних галузей, і він буде намагатися зробити усе для того, щоб працівники бюджетних галузей отримали своєчасну і повну виплату заробітної плати до кінця року. Ми йому поки що на словах віримо. І будемо сподіватися, що знайдуться фінансові резерви для того, щоб всі бюджетники у всіх областей України, в тому числі Тернопільської області, отримали цю заробітну плату. Ну, є обіцянка, що десь до кінця жовтня заробітна плата, борг в заробітній платі і стипендія буде погашена. І не тільки є обіцянка, вже є певні позитивні рішення, зокрема є постанова Кабінету міністрів із цього приводу. І, наскільки мені відомо, Тернопільська область отримає 77 мільйонів гривень. Я спілкувався під час зустрічі з прем'єр-міністром і з міністром освіти і науки Лілією Гриневич. Вона мені підтвердила це. Сказала, тепер ваше завдання в межах області прослідкувати, аби необхідна сума коштів була виділена саме закладом профтехосвіти. То я сподіваюся, що очільники області, які брали на себе певні зобов'язання і обіцянки перед людьми на мітингу, ці обіцянок дотримуються і, не зволікаючи, до 25 жовтня саме виплатять людям заборговану заробітну плату і стипендію учням. Ну, це теж один з таких соціальних викликів на місцевому рівні. Давайте ще перерахуємо інші соціальні виклики на місцевому рівні, на яких наголошують профспілки і наголошують на тому, що
влада і місцева, і загальнонаціональна має цим займатися. Сьогодні в нас негативні тенденції на ринку праці. Зовсім недавно ми проводили засідання Координаційного комітету сприяння зайнятості, куди входять теж три сторони – профспілки, влади, роботодавці, і констатували, що в нас з початку року чисельність штатних працівників зменшилася майже на 6%. І в нас сьогодні в області працює навіть не 150 тисяч чоловік із 450 тисяч працездатного населення. За даними вже державних органів фіскальної служби, у нас сьогодні чисельність працівників, за яких сплачується єдиний соціальний внесок, це точніша цифра, коливається близько 180 тисяч чоловік, але з них 12,6 тисяч зникли з ринку праці. Їх стало на 12,5 тисяч менше. Ми маємо сьогодні поглиблення міграційних процесів. Активні, працездатні люди, які мають відповідний рівень професійної кваліфікації, їдуть за гідними умовами праці за кордон. У нас вимиваються гарні робочі руки і гарні інтелігентні мізки. І сьогодні ми зменшуємо, погіршуємо якість нашого трудового потенціалу. Ми говорили про те на засіданні Координаційного комітету, що сьогодні Тернопільводоканал потребує 15 працівників робітничих професій, і він не може їх отримати. Тобто їх не можна знайти? Їх не можна знайти сьогодні. Потрібні кваліфіковані люди, які здатні відразу включитися в роботу, яких не треба буде вчити. Ну, то мені здається, що тоді все ж таки на місцевому рівні ті соціальні виклики якимось чином потрібно вирішувати. Якщо ми будемо чекати загальнодержавного механізму вирішення цього питання, то це не відбудеться швидко і в нас ще буде менше людей за статистикою, які працюють легально, і ще більше тих, які виїхали за кордон. І ще більше дефіциту власне, робочих місць, точніше, працівників, які можуть працювати за цими робочими місцями. І, можливо, вже буде не 12 працівників водоканалі, а ще більше. У нас парадоксальна ситуація складається. З одного боку, в нас один з найвищих рівнів безробіття – 11,3%, а з іншого боку, сьогодні роботодавець не може отримати відповідного рівня кваліфікації робітника. І я не розумію, що це не є замкнутим колом. Тому в даному випадку, звичайно, потрібні знову консолідація зусиль усіх сторін для того, щоб збалансувати той ринок праці. Але в першу чергу ринок праці тоді буде збалансований, коли буде розвиватися економіка, коли будуть створюватися робочі місця саме у виробничому секторі економіки. Бо робоче місце у бюджетній сфері – ну це ж споживання, знову ж таки, бюджетних коштів. Ну, сьогодні є певні ознаки того, що в нас формується нове підприємство, ну, зокрема, завжди афішується в Чорткові, що все бортне це створює знову там близько 2000 робочих місць, але це поодинокі випадки. Це поодинокі випадки. Сьогодні потрібні інвестиції в область, які би дали можливість формувати підприємства, створювати підприємства із нормальними, якісними європейськими робочими місцями і з високим рівнем заробітної плати. Гаразд, але дивіться, один з основних викликів – це от те, що дуже багато економіки, велика частина економіки перебуває в тіні. Що це означає? Що навіть ті підприємства, які будуть знову створені, вони платитимуть своїм працівникам у конвертах. Тому без якогось механізму, який би хоча б частково виводив ці кошти з тіні, ну, це буде вічно замкнуте коло. Ви наголошували от прикладі на автопідприємство МЕНС, так? Тобто, ну, всім зрозуміло, що 1600 гривень людина не може отримувати. Профспілки, що можуть запропонувати місцевій владі? Там зустрічі з керівником цього підприємства і так далі, там, з податківцями. Ну, всім це зрозуміло, просто всі дивляться, всі закривають на це очі. Тобто, якщо оцього механізму от почати з малого, там, одного, другого, третього підприємства, де абсолютно зрозуміло, що гроші там крутяться. І що не може людина заробляти таку саму суму. Я розумію, що сьогодні, можливо, підприємцю не зовсім вигідно платити податки. Але з іншого боку, якщо ми не зрозуміємо, що цей дисбаланс вічно не може тривати, то тоді ми от, наші програми про соціальні виклики будемо робити вже ще частіше і ще більше будемо перераховувати кількість соціальних викликів. Ну, соціальні виклики
завжди були, є і будуть. Все залежить від їхнього масштабу, тих соціальних викликів. І темпу їх вирішення. Це, чи загострюються вони, чи вони розв'язуються. Нелегальна зайнятість є у всіх, тіньова економіка є у всіх країнах світу. Але в нас масштаби інші. Але в нас, звичайно, масштаб. Все залежить від масштабів цієї тіньової економіки. Хочу зазначити те, що в тих трудових колективах, де є первинні профспілкові організації, там виплати заробітної плати в конвертах немає. Просто їх там немає. А саме ці роботодавці, які вважають, що вони сьогодні можуть людям не платити заробітної плати офіційно, там немає громадських організацій, там немає рад трудових колективів, і тому в них просто розв'язані руки. А відсутність, тобто контролювати власну діяльність, щоб впливати на їхню діяльність. А відсутність державного контролю теж сприяє поширенню цього явища. Зрозуміло, от свідомість найманої людини. От людина йде найматися на роботу. Їй пропонують певну ділянку роботи, їй пропонують відповідний рівень матеріального заохочення. Я знаю, як правило, роботодавець каже, я буду тобі платити, скажімо, 4 тисячі гривень. Людина каже, офіційно чи неофіційно? Запитує. Неофіційно. Але я хотів би мати офіційну роботу. Добре, тоді я з тебе тих 22%, 1000 гривень забираю, ти 3 тисячі отримуєш офіційно. Ну, а не 4 тисячі офіційно, але ти сплачуєш податок, сам, і на руки свій, отримуєш тільки 3 тисячі. Зрозуміло, що людина не живе далекостроковою перспективою. Вона живе теперішнім днем. І теж можна людину зрозуміти. Тим паче, коли немає вибору, коли немає альтернативи. І він погоджується на те, розуміючи те, що він, мірі, що він позбавлений мірі правового, він позбавлений і соціального захисту. Але в якійсь мірі, ну, ми говоримо про керівника підприємства, він іде на запит людей? Бо людина хоче вже і нині 4 тисячі, а не 3, і там він, поліпшення соціальних стандартів. Він просто користується кон'юнктурою часу. Він не йде на запит людей, він сам людині це пропонує. Це його ініціатива, це його ідея. В першу Гаразд. Чергу. Але тому ми до тої свідомості, особливо до молодих людей, коли з ними спілкуватися, звертатися, а коли ще та пенсія, а коли ще там якісь соціальні виплати, так може бути пізно, чи взагалі я можу уникнути різного роду соціальних випадків, страхових випадків. Тому і погоджуються на такі речі. Хоча це неправильно. Гаразд. Чи дали би якийсь результат, круглі столи, от як ви зустрічалися з урядом і прем'єр-міністром, от зустрічі на місцях з міськими головами, з головами райрад, обласної ради, адміністрації і так далі. Тобто, щоб оце якимось чином, це, ну, тобто, може хвиля якихось таких розмов про це дасть хоча б там 2% приросту легальної економіки. Звичайно, що це би дало певні результати, хоча б частково. І ми проводимо відповідну роботу. Ми зовсім недавно відновили діяльність нашої обласної тристоронньої соціально-економічної ради. Ми розпочали роботу над формуванням нашої місцевої територіальної угоди, яку теж підписують профспілки, влада і роботодавці. Ми вже сьогодні запропонували нашим соціальним партнерам, в першу чергу роботодавцям виробничого сектору економіки, що ми запропонували їм, що вони хочемо, щоб вони погодилися на те, що тариф робітника першого розряду повинен складати 115% мінімальної заробітної плати. Тобто це дасть можливість по шкалі та по тарифній сітці і підвищити рівень заробітної плати іншим категоріям працівників. Це може бути предметом дискусії, тому що генеральна угода передбачає 110%, але оскільки заробітна плата в Тернопільській області найнижча, вона складає приблизно 70% від загальноукраїнського показника, то, можливо, навіть якщо ми підвищимо нехай на 2%, так як ви говорили, тариф не на 10, а на 12, збільшивши на 2%, ми тим самим зменшимо цей розрив, щоб сьогодні люди на Тернопіллі отримували заробітну плату хоча б наближену до середньоукраїнського показника. І зрозуміло, це викликає відразу певний резонанс, певний інтерес. Зрозуміло, коли йде публічність і громадська ініціатива певних проблем, коли є засоби масової інформації, висвітлюють, навіть сьогодні наша розмова, я думаю, той, хто її побачить, можливо, теж слухає свою лепту. Однозначно.
І в даному випадку поступово-поступово будемо вірити в те, що ситуація буде покращуватися. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що там, де є профспілки, оці виплати в конвертах практично немає. Профспілки є в приватних структурах? Бо зрозуміло, що в державних структурах там якби немає цього, так? Тобто виплати в конвертах. Бюджетних організацій дійсно немає. Немає. Тобто це стосується, в першу чергу, приватних структур. В якій кількості підприємств є профспілкові організації? Скажу так, якщо ми сьогодні маємо, що в нас є 180 тисяч найманих працівників, які сплачують єдиний соціальний внесок, то сьогодні в нас в профспілкових організаціях нараховується 110 тисяч членів профспілок, із них 90 тисяч – це саме ті, які працюють, бо 20, більше 20 тисяч – це студенти. На жаль, майже 3/4 нашого профспілкового членства зосереджено саме в трудових колективах бюджетних галузей. У виробничому секторі їх є менше. Здебільшого, це ті приватні вже тепер підприємства, які колись були державними чи комунальними, були в сфері приватизації, там ще збереглися профспілкові організації. Серед новостворених приватних підприємств, як правило, приватник не хоче бачити у себе профспілкової організації. Тому що це додатковий громадський контроль за його діяльністю. Мені прикро відзначати, коли ми обираємо там депутатів різних рівнів, Верховної, обласної, місцевих рад, і вони б'ють себе в груди і кажуть, що ми за розвиток громадянського суспільства, бо саме громадянське суспільство в Європі сприяє покращенню загальної ситуації. Але громадянське суспільство хай буде за межами їхнього підприємства. От за воротами громадянське суспільство. А в мене, я тут господар, цар і Бог. Гаразд. Ви, от, наскільки я зрозумів, натякаєте на те, що якщо б існував якийсь механізм добровільного примусового створення профспілки, ну, створення добровільного примусового, маю на увазі, що підприємець і іншого виходу не мав, то ми могли б поступово ліквідувати проблему цю виплату конвертах, або хоча б йшлося б про більшу кількість коштів, які отримував би працівник. Там не 1600, а вже там 2600, так? Цей механізм можна якимось чином запровадити, наприклад? Поставити це питання там перед народними депутатами, перед Кабінетом міністрів. Бо от ми з вами спілкуємося, і ми, до речі, на цю тему вже колись і в ширшому колі спілкувалися з роботодавцями, і з представниками влади. Ніхто реально не говорить про те, як можна сьогодні змінити свідомість і роботодавця, і найманого працівника в частині того, що людина не має погоджуватися на оплату в конвертах, а то й не має виплачувати її в конвертах, а має сплачувати цей податок. Ну, тому що якби кошти він одні й ті самі виділяє, але ну, механізм просто їх розповсюдження інший. Ну, хочу сказати, що профспілка не є панацеєю від всіх соціальних болячок. І сьогодні за законодавством профспілка як громадська організація – це є добровільне об'єднання громадян. Тобто це має бути справа доброї волі кожного найманого працівника. Як це належиться в громадянському суспільстві? Звичайно. Він повинен розуміти, що не профспілка його захищає, а через профспілку, як орган, він є частиною профспілки, визначений законом, він може спільно своїми товаришами по роботі захищати свої права. І так і в світі є. Люди об'єднуються для того, щоб захищати свої права. Але ми бачимо в світі, що там протести дуже жорсткі. І ми знаємо там зупинки залізниці, зупинки власне, аеропортів, де йдеться про те, що люди або вимагають підвищення соціальних стандартів, або їх, принаймні, щоб від них не забирали якихось соціальних благ. У них вища... І там профспілки дуже жорстко працюють в цих питаннях. У них вища громадянська активність і вищий рівень, скажімо, трудової солідарності. Тому що, коли люди виходять на вулицю, вони виходять на вулицю. Я вам називав про те, що ми проводили 6 липня всеукраїнський марш протесту, і ми збираємо 35 тисяч учасників. Той час, коли ми тільки в місті Києві є 500 тисяч членів профспілок. Якби, скажімо... Це дуже маленький відсоток. Звичайно, а ми зібрали зі всієї України 35 тисяч. Це свідчить про певну інертність.
нашого профспілкового середовища. Про те, що, можливо, хтось побоюється, хтось вважає, що хай краще інші будуть на передовій. Хоча я розумію, психологію людей не всі є активними, не всі є рішучими. Хтось може йти попереду, хтось може тільки підтримати, а хтось буде тільки заглядати із свого вікна і спостерігати, чим воно все закінчиться. Тому, зрозуміло, ми повинні формувати ту громадянську активність. Ми не закликаємо людей до таких проявів, які відбуваються за кордоном, проте там палять магазини, руйнують. Це крайня форма. Це вже, крайня форма, звичайно. Протест. Крайня форма протесту. Але ми хотіли би, щоб ми показали той протест соціальний в коректних, законних формах, а це тільки може бути масовість, значна масовість. Я пригадую 2006 рік, коли ми теж мали тоді дискусію з урядом Єханурова, який намагався підвищити ціну на той же самий газ, електроенергію. Ми провели дві майже 100-тисячних акції протесту, і уряд Єханурова з нами зустрівся. Ми тоді досягли компромісу щодо диференційованої шкали оплати за газ і за електроенергію. Я думаю, що громадяни це пам'ятають. І 80% громадян України платили за найнижчою соціальною шкалою. Ми тоді підрахували, що ми приблизно за цей період часу зекономили українським громадянам 100 мільярдів гривень. Чи це не внесок профспілки у добробут людей? Тобто тих 100 мільярдів не витягнулося з кишень людей. Інколи профспілка розцінюється, знаєте, як це повітря, кисень. От безбарна, не відчуваєш, не бачиш кольору, не відчуваєш запаху. Але коли притискають економічні, соціальні обставини, і вже шукають люди, яким чином об'єднуватися, яким чином боронитися. От саме профспілка дає цей майданчик, юридичний майданчик. Об'єднуйтеся, вступайте в ряди профспілок, йдіть в галузеві організації, які там є фахівці, які здатні вам порадити, допомогти, організувати. Тобто, наскільки я розумію, власний соціальний виклик ви бачите в тому, щоб активувати людей до дій на сьогодні. Тобто, бо це могло би примусити вирішувати певні соціальні питання і на всеукраїнському рівні, і на місцевому рівні. Однозначно. Ми сьогодні повинні мати прозорі взаємовідносини з нашими соціальними партнерами. І якщо сьогодні наші соціальні партнери володіють якими важелями? Влада – це є влада, вона має важелі впливу. Верховна Рада приймає закони, Кабінет міністрів – свої постанови, інші нормативні акти, якими здатні регулювати процес. Роботодавці мають гроші. Гроші в них, особливо в олігархів. І вони можуть теж організувати різного роду, в тому числі на свою користь акції. Ми ж, як прості люди, прості громадяни, які об'єднані в профспілку чи не об'єднані, в нас такої суми грошей немає. Але наша сила тільки в масовості і в єдності. Буде масовість, буде єдність, буде досягнути результат. Бо, скажімо, ми, обираючи тих самих депутатів різних рівнів, делегуємо їм певні повноваження. І ми повинні від них питати, як реалізовуються ці повноваження на користь людей. Но коли це буде питати одна людина, чи в усній, чи в письмовій формі, реакція може бути зрозумілою і наперед прогнозовано. Но коли це буде питати сотні, тисячі, десятки тисяч людей, тут вже не відмахнешся. Або ти реалізовуєш те, що люди вимагають, або йдеш і займаєшся вже не діяльністю державною чи законотворчою, а займаєшся іншими видами діяльності. Гаразд. Які результати роботи щодо вирішення соціальних викликів якраз з місцевими радами? От на сьогодні. Профспілки ведуть розмову з ними, як з соціальним партнером? Ми ведемо розмову з місцевими радами і з обласною, і з нашою обласною державною адміністрацією. Ну, зокрема, ми продукуємо певні, на перший погляд, документи. Голова обласної державної адміністрації видав 2 липня розпорядження про ситуацію на ринку праці області і дії щодо підвищення рівня заробітної плати. Зараз будемо пропонувати, звичайно, голові обласної державної адміністрації, аби питання виконання його розпорядження розглянулося на, скажімо, на колегії обласної державної адміністрації. Бо там розписано, кому що треба і як робити. Одне, коли це буде відзвітовано в письмовій формі і підшито у папки, а інше, коли це буде знову предметом публічного розгляду. Зрозуміло, завжди наголошується на тому, що наша область дотаційна, що вона сьогодні не здатна забезпечити себе всіма фінансовими ресурсами, що ми повинні звертатися, просити для того, щоб щось отримати.
теж звертаємо на це увагу, але дотаційність дотаційністю, але треба дійсно проводити відповідні дії, які би пожвавили економіку. Кажуть, що в нас йде певний ріст. Ми сьогодні аграрна область, у нас сьогодні йде ріст виробництва в аграрному секторі. До речі, і за звітами в рамках всеукраїнського аграрна продукція досить активно продається. Досить активно продається, але у нас сьогодні в аграрному секторі працює не так багато людей, там порядка 17 тисяч офіційно зайнятих осіб. От. Хоча сільське господарство чи аграрно-промисловий комплекс, аграрний комплекс – це єдина галузь області, яка має розмір середньомісячної заробітної плати вище середнього українського показника. Ну, раз такі темпи росту виробництва продукції, рослинництва чи тваринництва, то зрозуміло, воно повинно бути підтверджено і ростом заробітної плати. Тобто тут ми бачимо позитив. Один з... Хоча ми ще не досягли цього рівня, завжди голова адміністрації наголошує, що сьогодні заробітна плата в сільському господарстві має бути не менше 5 тисяч гривень, поки що ми десь дійшли до рівня 4800. Небагато залишилося. Небагато. Але знову ж таки, ну що таке 5 тисяч гривень заробітна плата? При теперішньому рівні цін, при теперішньому рівні тарифів. Зрозуміло, що це є не досить високий рівень. А що говорить тим, в кого дві? Звичайно. Чи 1600, яка ви наводили? Чи 1600, однозначно. Тому є над чим працювати, є над чим думати. І знову ж таки, я погоджуюся із прем'єром. Жодна із сторін самотужки не здатна розв'язати оцей клубок соціально-економічних проблем. Жодна із сторін. Тут потрібна добра воля усіх трьох сторін. Але ще раз наголошую, добра воля і налаштованість на співпрацю. Не на те, що я сьогодні дію одноосібно, бо маю певні переваги чи преференції, а треба зважати на інтереси всіх трьох сторін. Як правило, ми сьогодні найбільше і на ці інтереси зважали. Грошей немає, люди не готові, потерпимо ще, і терпимо, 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 і маємо сьогодні, що більше 50% громадян України знаходяться за межею бідності. Пане Андрію, давайте от посортуємо з вами соціальні виклики, вимоги профспілок за ймовірністю виконання в найближчий час, наприклад, до кінця року. Щоб ми зрозуміли, глядачі зрозуміли, наскільки от щось терпить, щось не терпить, і наскільки це реально, от що вимагають профспілки. Перше, це забезпечення повноцінного фінансування бюджетних установ і організацій на оплату праці. Це обов'язково повинно бути виконано, щоб люди до кінця року отримали своє зароблене. Друге, це хоча б на 50%, так як вимагає зобов'язання Генеральної угоди, зменшення заборгованості з виплати заробітної плати. Я сподіваюся, що місяці четвертого кварталу будуть тими місяцями, де заборгованість буде знижуватися, допоки вона тільки ж підвищувалася. Оці дві речі не повинні бути вже виконані. От. Сподіваюся, що ми знайдемо певні компромісні варіанти із урядом для того, щоб у державному бюджеті 2017 року закласти кращі пропозиції щодо соціальних стандартів. Зокрема, ми до 10 листопада плануємо зустрітися із головою Верховної Ради України і з керівниками парламентських фракцій для того, щоб знати їхню точку зору і їхню позицію. Вони ж теж, багато є мажоритарників, які представляють ті чи інші регіони. Давайте, шановні колеги, або ви нам аргументуєте, чому саме такі пропозиції ви даєте, або ж ви погоджуєтеся хоча б із, частково з тими побажаннями, які висловлюють сьогодні профспілки. Тому саме ці перших три позиції, вони є першочерговими і основними для нас у діяльності. Ми зазначили, що якщо з нами не будуть йти на діалог, чи не будуть прислуховуватися, у нас час ще, це 17 листопада 2016 року. Ми знову готові підняти людей і вийти на вулиці. Зокрема, до речі, місто Київ там вже мовчати не буде, оскільки ми, якщо ми говоримо про субсидії, якщо в нас в області із 380 тисяч домогосподарств вже більше 200 тисяч мають субсидії,
то за тим рівнем оплати праці, це більше 8 тисяч гривень, що є в місті Києві, там тільки 18 тисяч домогосподарств сьогодні можуть претендувати на субсидії. Тому місто Київ, мабуть, що стане тим локомотивом, тою головною рушійною силою, яка буде вести, буде попереду наших соціальних виступів. І наостанок скажіть, будь ласка, в яких напрямках ви бачите, що місцеві органи влади на Тернопільщині роблять кроки для вирішення соціальних викликів? Я маю на увазі не тільки там облдержадміністрацію, ми маємо на увазі міські ради. Ну, де ви маєте інформацію, де стикаєтеся з профспілки з місцевою владою? Ну, в нас сьогодні, ми сьогодні є лідерами по формуванню об'єднаних територіальних громад. Є різні люди, які очолюють об'єднані територіальні громади. Одні йдуть на соціальний діалог, з ними легко співпрацювати, інші діють на власний розсуд і, скажімо, там створюються певні соціальні напруги в тих чи інших галузях. В цілому намагаємося знайти з ними порозуміння, показати їм, що таке профспілка, як вона працює і як з нею треба взаємодіяти для того, щоб не допускати якихось відхилень від тих норм і законів, які існують в українській державі. Зараз не буду розмежовувати, з ким працюється добре, хоча можу сказати, скажімо, Байковецька об'єднана територіальна громада, де Анатолій Колегій очолює, там є повне взаєморозуміння, чи Великогаївська, є інші золотники в Трибовлянському районі. Але є частина голів об'єднаних територіальних громад, які сьогодні ще, мабуть, не готові до того соціального діалогу. Але я розумію, що ми не діємо зараз якимось чином агресивно, намагаємося точково, цілеспрямовано проводити відповідну роз'яснену роботу для того, аби вони зрозуміли, що треба в першу чергу враховувати інтереси людей, які працюють в цій об'єднаній територіальній громаді. А це, як правило, бюджетники. Гаразд, я дякую вам за участь у нашій програмі. Дякую глядачам, що нас дивилися. Бувайте здорові!